Вітаємо в студії «Вечірно». З вами Анна Романенка та щотижневий підсумок новин. Останні декілька тижнів були насичені святковими та вихідними днями, тож цей підсумок об'єднає в собі останні декілька тижнів. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про вшанування, які прийшли на Черкащині, смерть іноземного студента та немовля, яке рідна мати оцінила у 15 тисяч гривень. Під час святкування століття Української революції у селі Медведівка відкрили пам'ятний знак «Слава Україні! Україні слава!». Відкрили його там не випадково, адже саме на цій землі у 1919-21 роках це гасло вперше з'явилося саме у такому вигляді. Згодом його підхопили і дещо модернізували. На всіх тролейбусах Черкас встановили GPS-трекери. Виняток становлять лише ті тролейбуси, які наразі перебувають на ремонті. Тож тепер черкасці за допомогою мобільного додатка «Мапа Меджік» зможуть відслідковувати рух тролейбусів. Наступний крок транспортної реформи у Черкасах – це запровадження електронного квитка та табло на зупинках. І до інших новин. Черкащина зазнала ще однієї втрати. 28 квітня під час виконання військового обов'язку загинув морський піхотинець Олександр Бердник з села Дирдин Городищенського району. Загиблий боєць у 2015 році був призваний на військову службу. У 2016 році він продовжив контракт ще на 3 роки. Загинув він від вибуху мінно-вибухового пристрою, на який наїхала його автівка. Поховали бійця 1 травня. 3 травня помер студент Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Маніятела Адріан Андіса із Зімбабве, який навчався на 1 курсі. 2 травня під час перебування у Корсунь-Шевченківському районі студент взяв участь у футбольному матчі. Під час гри він зазнав травми лівої ноги. Оскільки була підозра на перелом, він був відправлений до місцевої лікарні, звідки транспортований до Черкаської міської лікарні номер 3 швидкої допомоги. Як стало відомо згодом, Адріан помер від жирової емболії – ускладнення, яке трапляється при переломі довгих кісток. Також, як повідомив згодом завідувач травматологічним пунктом 3-ї міської лікарні Віталій Григорієв, Адріан Маніятела був транспортований без належного знерухомлення та ліків, а також із м'яким гіпсом, що і спричинило таке смертельне ускладнення. В обласній державній адміністрації продовжується епопея в галузі культури. У той час, коли начальник управління Олег Островський перебував на лікарняному, його перевели на іншу посаду, а його заступника Миколу Сухового призначили керівником новоствореного департаменту культури та взаємозв'язків з громадськістю. На нещодавній прес-конференції Олег Островський так пояснив ситуацію, що склалася. Їм не вдалося втягти управління в якийсь комерційний скандал, як це робилося раніше при попередніх керівниках. Разом із тим, до 17 травня оголошено конкурс на заміщення вакантної посади директора департаменту культури та взаємозв'язків з громадськістю. Однак, чи братиме в ньому участь, Олег Островський ще не знає. Наразі він планує дізнатися, які матиме посадові обов'язки, і вже тоді робитиме висновки. Бо ж мова йде не лише про нього, а й про увесь колектив колишнього управління культури. Черкащанка намагалася продати свою новонароджену дитину. Жінку було затримано у момент передачі коштів. Своє немовля вона оцінила у 15 тисяч гривень. За скоєння жінці загрожує позбавлення волі строком на 15 років. Наразі вирішується питання про обрання їй міри запобіжного заходу і позбавлення батьківських прав. Немовля передано медикам на обстеження та працівникам соціальних служб. 19 травня у Черкасах пройде конкурс розуму, краси та таланту «Студміс Черкащини». У цьому році заплановано подарувати 2 подорожі до Європи, одну з яких отримує переможниця конкурсу, а другу – міс глядацьких симпатій у залі. Окрім того, переможниця конкурсу отримає косметику, ювелірні прикраси тощо. Окремі подарунки та корона чекають на міс талант.
Окрім великої кількості подарунків, на фіналістку конкурсу «Студміст Черкащини» чекає участь у всеукраїнському конкурсі, де вона представлятиме нашу область. Це «Студміст України», який пройде восени. Детальніше про це та підготовку учасниць до конкурсу дивіться у нашому відео. Так як у нас конкурс краси, кмітливості і таланту, всі ці три складові дуже важливі. Тому, звичайно, це конкурс талантів, який у нас вже пройшов, він вже оцінений журі. Кращі таланти, 5 талантів, ми побачимо на фіналі безпосередньо. Це інтелектуальний конкурс. Дівчата також дуже хвилювалися, казали, що вони наче йдуть на ЗНО, наче це іспит, там сесія. Також у нас дівчата займаються в тренажерному залі, тому що у нас є конкурс купальників. Звичайно, всі хочуть бути гарними, стрункими, підтягнутими. Ось, ну і безпосередньо 3 місяці самої підготовки – це вивчення дефіле, участь у різних фотосесіях, відеозйомках. Брали участь ми у Bosch Autorally, там до нас запросили дівчат нагороджувати екіпажі. Також такий доволі цікавий досвід, ось, тому що там багато чоловіків, а у нас багато дівчат, якраз було дуже гарно. Ось. Ну і от протягом цих 3 місяців у нас дуже багато різних заходів і покази, і різні інтерв'ю, і так далі, і так далі. 8 травня – День пам'яті та примирення. У долині Троянд прийшов перший в Черкасах патріотично-просвітницький фестиваль «Народний герой», організований волонтерськими організаціями. Його основна мета – вшанувати подвиг живих і загиблих захисників України всіх часів. Він покликаний нагадати, що за наше мирне небо боролися і продовжують боротися не одне покоління захисників. Під час фестивалю діяли різноманітні фотозони, лекції, польова кухня, фільми та виступи гуртів та багато інших цікавинок, розрахованих на людей різного віку. У Черкасах пройшли заходи до Дня пам'яті та примирення та з нагоди 72-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Уже традиційно жителі міста прийшли ходою до пагорба слави, вшановуючи тих, хто поклав своє життя у боротьбі за волю, а також вклонилися живим ветеранам, дякуючи їм за їх подвиг. Після офіційних заходів у сквері за Черкаською обласною радою розгорнулося декілька цікавих локацій. Це і кружляє весна 45-го року, і майстер-клас від клубу юних моряків по зав'язуванню вузла, і спортивні змагання «Ігри патріотів», яких перемогу здобув Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Примітно, що у цьому році у руках батьківщини матері замість вічного вогню була червона тканина, яка тріпотіла на вітрі. Як пояснив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко, така заміна обійшлася місту у 2800 гривень, що значно зекономило бюджетні кошти. Нагадаємо, електричний вогонь, який раніше створював ефект вічного вогню, згасив у минулому році. Тоді у міській раді замислилися над поверненням газу. Однак через зношеність комунікацій виявилося, що зробити це буде не так уже й просто. А повернення електричної установки обійшлося б місту чималу копійку. На жаль, ремонту вона не підлягає. З вами була Анна Романенко та щотижневий підсумок новин. Бажаємо вам гарного настрою. Залишайтеся з нами.